Ми якраз готували оце матеріал про те, як Шахтар відіграв цей сезон, і чому все-таки не вдалося втримати це чемпіонство. Ну, ти вже, в принципі, підвів, але мені ще хочеться трішки зауважити про те, що нагадати про те, що сьогодні виповнюється Шахтарю 79 років, з чим ми вітаємо, і Дар'ю Сурну вітаємо. І Олександр Золотогорський підготував сюжет саме про те, як, наскільки важко донецькій команді сприймати деякі зміни, які відбулися за останній рік. Тож давайте подивимося. Жити по-новому для Шахтаря не означає жити краще. Війна на сході України змусила гірників залишити рідну домівку. Безперечно, це наклало відбиток на гру донечан. Шахтар лихоманило, Амір Челученко постійно повторював – чемпіонат сурогатний. Команди не в рівних умовах, адже не всі можуть грати вдома. А починалося все зовсім не безперспективно. Вже у третьому турі Шахтар грав проти металіста. Харків'яни ще за інерцією вважалися претендентами на високі місця. Але попри вилучення Ордеця вже на 15-й хвилині, Шахтар переміг. Ракицький забив і відчув підтримку Львів-арени. Тоді він ще не мав приводу нарікати на львівського вболівальника. Чуть-чуть серце Донецька сюди приїхало. Та не чекали гірники, що Зоря нав'яже боротьбу. Дозволили грати орендованим, а ті довели – можуть змагатися за результат. Гол Малишева став переможним. Поздравляю команду «Созрі» з побіди. Дуже агресивна гра в їхній стороні. І це ще раз показатель, що на Україні грає футбол. Що не така історія, що типу здача, не здача. Вже у другому колі гірники будуть хитрішими. Своїм футболістам грати не дозволять. Послаблену «Зорю» переможуть. А у першій половині турніру помаранчево-чорні програли й інші команді з Донецька. Вперше в історії чемпіонатів України «Металург» переграв «Шахтар». Сталося це вже після поразки гірників від головного конкурента. Матч на Олімпійському з «Динамо» чітко показав – «Шахтар» вже не буде головним претендентом на золоті медалі. Луческу нервував, нарікав на суддівство, але хіба вилучення Шевчука завадило Луїсу Адріано вибити м'яч з воріт після удару Віди? Ця поразка настільки вразила шахтарського містера, що він нарешті заговорив російською. Було стидно. Для мене було стидно, що случається на полі. Тому ми граємо. Була велика демонстрація, що ми краще граємо 10. Ми були краще. Тому нічого, тому що з того суддя зробив сьогодні. Шахтар громив багатьох суперників. Великі рахунки на кшталт 6-2 були буденністю. Але від неприємних несподіванок себе не вберіг. У березні на металі вже ніхто не став, але матч із Шахтарем приготував сюрприз. У дуже драматичній грі донечани знову втратили очки. 2-2. Деякі футболісти сьогодні поверхнево поставилися до гри, але винний в усьому я. Не зміг донести до гравців свої думки, хоча в перерві й була дуже жорстка розмова. Найбільші претензії Луческу до Фернандо. Після металіста бразилець зіграє у чемпіонаті лише 18 хвилин. Останній шанс хоча б позначити боротьбу за чемпіонство – зустріч із «Динамо». Мінімум гольових моментів, край нервова атмосфера і нові одкровення. Нульова нічия прикрашена прикрим розумінням, що на Львів-арені донечани домівку не знайшли. Гірко, що уся публіка вболівала проти нас, хоча саме ми привезли Лігу чемпіонів у Львів. Краще б цю гру проводили в Києві. Швидше за все, я прийму рішення не проводити матчі з «Динамо» у Львові. Чернівці. Впевнений, якби ми там грали, всі би за нас вболівали. В Чернівцях живе багато румунів. І це була не остання нульовка Шахтаря. Пробити організовану оборону Волині технічні бразильці теж не змогли. Ми граємо 18 матчів на нейтральному полі і 8 на виїзді. А наш суперник грає 18 матчів вдома і тільки 6 на виїзді. Отакий у нас чемпіонат. Пізніше гірники здобудуть хоча б юридичну перемогу. Дентініо, який дійсно не симулював у цьому епізоді гри з Волиню, так і скасують жовту картку. А от щодо гри Шахтаря, вона Луческу не влаштує в жодному з наступних матчів, навіть після перемог. Незадоволений грою, незадоволений ставленням до гри і, звичайно, помилками наших гравців. Хотів подивитися на гру бразильців. Кінець сезону і треба визначатися, хто залишиться, а хто піде. Зосередженість на грі і концентрація багатьох бразильських легіонерів дійсно викликала великий скепсис.
Чи хочуть вони виступати в Україні? Чи мають достатню мотивацію? Не раз і не два камера ловила гравців, яким було дуже весело до матчу і не надто приємно після нього. Які всім своїм виглядом показували – я зірка. А зіркам відповідально розминатися і готувати себе до гри не обов'язково. Загалом у цьому чемпіонаті за «Шахтар» зіграло аж 12 бразильців. Українців на два менше. Серед них два воротарі і п'ять захисників. Нарешті дочекалися дебюту і креативного українського гравця півзахисту. У грі з Говерлою юний Коваленко довів, не тільки футболісти з бразильським паспортом здатен віддати вишукану гольову передачу. А може «Шахтар» на порозі великих змін? Можливо, бразильська система Луческу буде скоректована? І яке взагалі майбутнє Луческу? Питань багато, життя по-новому триває.